Вже більше року ми живемо у війні. І якщо про наших воїнів ми не забуваємо ні на мить, весь час допомагаючи їм чи на фронті, чи в тилу, то їхні рідні майже завжди залишаються в тіні, хоча теж потребують підтримки. У просторі «Дерево мого життя» триває набір груп підтримки для дружин військових та їхніх родин. Ми почали працювати з березня 2022 року, після повномасштабного вторгнення. Почали одразу працювати у трьох містах – Закарпаття, Ужгород, Мукачево, Свалява. І з цього часу проводимо групи підтримки, ресурсної підтримки для різних верств населення, зокрема для містян, для волонтерів, для вимушено переселених. В Ужгороді вже працює група підтримки для родин військових, для дружин військових. В Мукачеві такі групи ми зараз йде набір в групу підтримки для дружин військових, також для групи підтримки для дружин, кохання яких загинуло на передовій. Організували психологічно-ресурсний освітньо-культурний простір, аби дати дружинам військових зрозуміти, що вони не самі, і що для них теж хтось може бути опорою. Зрозуміло, що це є відповідь на те, що виникло зараз в нашій країні, тобто на повномасштабне вторгнення. І ми розуміли те, що є така потреба дружини. І ми чули, як проговорюють вони про те, що їм не вистачає кола, безпечного кола, де вони можуть висловлювати свої емоції. Психологічний простір функціонує в Ужгороді, Мукачеві та Сваляві. Ми вирішили зробити групу підтримки, де учасниці можуть бути, як мінімум, виговоритися. І зрозуміло те, що тут отримують певні інструменти. Наприклад, коли повертається, ми готуємося теж до того, що хочемо ми цього приймати, не хочемо, це вже повертається інша людина. Як реагувати на різноманітні емоції. Особливо важливим є те, що групи мають свій розклад, і це певна стабільність, яка підтримує. Ми зустрічаємося, намагаємося теж робити таку затишну атмосферу, наприклад, там чай, коли холодно, вода, коли спекотно, якщо хтось може навіть щось солоденьке принести, якщо бажає. І в першу чергу ми ділимося, як ми прожили цей тиждень. Вони теж одна об іншу лікуються завдяки цьому. Для початку спеціалісти рекомендують учасницям відвідати 10 зустрічей, і за бажанням їх можна продовжувати. І на запитання, чи ви хочете йти далі разом, і зрозуміло, якщо хтось хоче долучитися, так може, вони сказали, що так, вони потребують. Це таке місце, де вони можуть прийти і не бути сильними, тому що все ж таки біля дітей та мама має бути опорою. Психологічна підтримка є запорукою того, що рідні захисників впораються з усіма труднощами, які виникатимуть на їхньому життєвому шляху.